Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумило. Змову жестів. Вітаємо вас сьогодні у випуску. У Краматорську батьки пацієнтки напали на медика. Що їм за це загрожує? Менш як за місяць мають пройти місцеві вибори. Чи пускатимуть на дільниці з температурою? В Україні зміниться формат водійського посвідчення. Що нового додадуть у документ? Напали на медика. В Краматорську батьки пацієнтки побили медсестру педіатричного відділення. Нині жінка оговтується в лікарні. Що трапилося того дня і чи відкрили справу за цим фактом поліцейські, розбиралася Марія Сергеєва. Здесь просто носовое кровотечение, ссадина на носу, под бородой здесь была маленькая ссадина. Ну, то, что синяки везде как бы. Це Тетяна Ніцак, медсестра педіатричного відділення Краматорська. В неї зламаний ніс і черепно-мозкова травма. Каже, ушкодження отримала на роботі. Пригадує, як батьки 13-річної пацієнтки били її в коридорі. З холодом я пройшла в маніпуляційний кабінет, мимо них же зайшла, посмотрелась на себе в зеркало, з холодом же вихожу, і в цей момент мені летить другий удар, уже в переносицю. Я її відталкиваю, і виходить так, і він мене ззаді захватує, ну, якби на удушаючий. Тут була кров, коли вже ми відвели, там, ну, по коридору лилась кров. Оксана, колега пані Тетяни, того дня була на зміні. Розповідає, дівчинка, через яку стався конфлікт, лікувалася в стаціонарі. Згодом батько забрав її, аби донька пройшла необхідні дослідження. Спочатку дитинка папа відвез на консультацію в дитячому гінекологу, так як у нас цієї консультації немає в лікарні, і не привез його обратно. Тобто дитина не повернувся. Лічащий врач вирішив його виписати з відділення, тому що, ну, це у нас так по закону. За словами медиків, 13-річна пацієнтка приїхала до відділення, аби зібрати речі після виписки. Потім викликала таксі, мовляв, хоче поїхати додому. А незабаром батьки прийшли до лікарні шукати доньку. За усім цим спостерігала Вікторія. Вона в педіатрії лікує сина. Як побачила, що відбувається, викликала поліцію. Я дзвонила другий раз в поліцію, об'яснила, що нас вже б'ють медсестер. У нас уже, ну, кошмар, что творится. У меня ребенок тоже испугался. Было, ну, как бы они испугались, они не поняли, что происходит. В коридоре стояла маленькая девочка, я схватила ее на руки, наплакала. Правоохоронці за цією справою вже відкрили кримінальне провадження. За попередніми даними, батьки пацієнтки знаходилися у стані алкогольного сп'яніння. Наразі проводиться за даним фактом досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від штрафу до 1 року виправних робіт. Нині незахищеним почувається весь медперсонал, розповідає завідувачка педіатрії. Це все вже періодично було. У мене вже співробітники під столом сиділи, оттуда визивали поліцію. І ножницями угрожали моїм співробітникам, і ножом угрожали, і пістолетом угрожали. Если на полицейского поднимают руку, то это, ну, катастрофа, он при исполнении, он на работе. Подождите, а мы медработники, не на работе находимся? Юристи ж зазначають, медики можуть не надавати допомогу агресивному пацієнту, тим паче, якщо той хоче вдарити чи напасти. А ось використовувати певні засоби самооборони мають у крайніх випадках. Пацієнт, опять же, може плохо реагувати, допустимо, якщо це шокер, то на електричество. У нього можуть бути інші якісь речі, зв'язані з серцем, ще з якимись, ну, показаннями або противопоказаннями. И, ну, по большей части, если самооборона, то самым лучшим способом это было сильное привлечение сотрудников правоохранительных органов, хотя бы той же охраны. Поки лікарі педіатричного відділення вимагатимуть, аби в закладі встановили камери відеоспостереження. І хочуть, аби у Верховній Раді ухвалили закон, який посилює відповідальність за побиття медиків. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Антирекорд на Донеччині. За добу ковід підтвердили в 167 жителів, найбільше в Маріуполі та Краматорську.
Також Донецький національний технічний університет у Покровську пішов на карантин. Інформація про це з'явилася на сайті вишу. COVID-19 виявили студента та двох співробітників закладу. Тому навчання протягом 2 тижнів буде дистанційним. У Луганській області хворобу діагностували в 21 особи. Одна літня людина померла від пневмонії, яку спричинив ковід. До виборів менше місяця. Українці вперше голосуватимуть в умовах карантину. В ЦВК розповіли, як ми з вами обиратимемо мерів і місцевих депутатів. Чи пустять на дільницю з температурою і чи зможуть кинути бюлетень до скриньки ті, хто на час голосування буде на самоізоляції? Максим Чумак питав. Пані Ганна – жителька Маріуполя. Каже, на вибори піде. Вважає, аби захиститись від інфекції, пов'язки вистачить. Маски, мабуть. А що ще? Ну, перчатки, як ми будемо перчатки? Треба взяти бюлетень. Тетяна теж обиратиме міського голову. Вирішила, доньку Злату на дільницю не братиме, бо загроза існує. Є, так? Бабушка. Натомість переселенка Ірина проголосувати не зможе, бо жінка не встигла вчасно змінити свою виборчу адресу. Я хотіла проголосувати на виборах і прийшла. Уже сказали, згідно закону, немає можливості. В одному з районних держреєстрів Маріуполя розповідають, це перші місцеві вибори, де українці зможуть проголосувати не за місцем реєстрації. Та додають, усіх охочих змінити виборчу адресу чекали до останнього. 10-го числа ми працювали до 24:00. В ожиданні избирателей. В течение срока были люди у нас, поменяли, порядка 300 человек поменяли. І це тільки одне з нововведень на цьогорічних виборах. У ЦВК уже розробили рекомендації для проведення голосування під час карантину. На вході кожному з виборців мірятимуть температуру. На дільницю разом з паспортом варто прихопити ручку і маску. І якщо є змога, не брати з собою дітей. Та й ті, в кого будуть симптоми респіраторного захворювання, бюлетені отримають. Для них встановлять окремі урни та кабінки. Навіть якщо у людини є температура вище 37,2, його в будь-якому випадку обов'язані пропустити на избирательний участок. У нас є така група избирателей, як НСП, нездатні самостійно пересуватися. К ним виїжджають члени комісії, також для тих, хто знаходиться на самоізоляції, їм теж має бути в Конституції предусмотрено право голосу, тому будуть виїжджати члени комісії. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, перенести місцеві вибори можуть лише, якщо більшість України опиниться в червоній зоні. Максим Чумак, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». У військово-цивільних адміністраціях Луганщини місцеві вибори, ймовірно, відбудуться навесні. Про це заявив голова облдержадміністрації Сергій Гайдай. Також він зазначив, жителі зможуть кинути бюлетень у скриньку і в тих куточках області, де нині проведення виборів неможливе. Щоб голосування все ж таки відбулося, ситуацію в населених пунктах мають визнати задовільною співробітники СБУ та військові. Я з задоволенням буду ініціювати проведення виборів, як тільки довідки прийдуть позитивні, тобто якщо довідка буде прописана в їх, що безпекова складова дозволяє провести вибори, хоч в квітні, там, квітень, травень, березень, як тільки прийдуть такі документи, ми одразу будемо подавати в ЦВК, і про це проговорювали з президентом так само. Так що все залежить тільки від безпекової складової. За європейськими стандартами в Україні змінять формат водійського посвідчення. Відповідну постанову підтримав Кабінет міністрів. У документ додадуть нову інформацію, наприклад, групу крові та резус-фактор власника. Зміни діятимуть від 2021 року. Чи всім водіям доведеться міняти права, знають мої колеги. Роман отримує посвідчення водія. Поки тимчасове, коли прийде за постійним, формат документа вже змінять. Каже, найголовніше, що тепер у правах буде вказана група крові їх власника. Правильно, щоб врачі одразу знали, яку допомогу оказувати людину. У нас там же ж будуть нові європейські вроді, права.
Нове свідоцтво відповідатиме європейським вимогам зовні, як пластикова картка. А вся інформація міститиметься на трьох мовах – українській, англійській, частково французькій. Ще в документі зазначать, чи згоден водій на посмертне донорство. Досвідчені шофери певні, то добре. Чому ні? Ну, це ж там соглашення родственникам, мабуть, як-то це все. Ну, тоді це нормально. Вихлопні гази, ну, це ми дишимо, живемо цим. Вдруг, що в аварії може случитися, групу крові знають твою. Та деякі автовласники занепокоїлися, що їх примусять міняти старе посвідчення. Вопрос тільки в тому, що придеться міняти права, придеться здавати нові екзамени, придеться проходити бюрократію. Этого очень не хочеться. Здорово, що культура може бути повиситься, але з іншої сторони, як-то не хотілося б. А все остальное – это абсолютно нормальная практика, хорошая процедура. Да, здорово, когда есть вся биометрика. Та у сервісному центрі МВС заспокоїли. Права нового зразка видаватимуть новоспеченим водіям. А тим, хто роками за кермом, оновити документ треба буде лише, якщо він протермінований. Вони продовжують свій термін дії. І обмін їх не в обов'язковому порядку. Можна використовувати і старі посвідчення водія. Сама бланкова продукція відповідає європейським вимогам, приводить до повної, будемо так, придатності до використання за кордоном. А у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу додадуть позначку з відповідністю авто екологічним нормам Євро-2, Євро-6 тощо. Валерія Семенчихіна, Володимир Базовлюков, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Тисячі дітей з вадами серця народжуються в Україні щороку. Це означає, що серед тисячі немовлят таку патологію мають 8 малюків. Та це не вирок, запевняють медики. Своєчасна діагностика та правильне лікування дають усі шанси на одужання та повноцінне життя. Часто здоров'я дітей залежить від вартісних імплантів, грошей, на які батьки не мають. Де шукають допомогу? Дивіться далі. Головний біль, стрімке набирання ваги, високий тиск та навіть кровотеча з носа – такі симптоми виникли у 12-річного Павла рік тому. Проблеми зі здоров'ям стали громом серед ясного неба, пригадує мати хлопця. Состояние здоровья у нас было всегда нормальное. У нас ни операции, не было ни давления. Все у нас было хорошо. Он был рос активным, нормальным парнем. За останній рік у кабінетах лікарів хлопчик був частіше, ніж за шкільною партою. Причиною погіршення стану здоров'я виявилася вада серця. Виправити її здатен лише дороговартісний імплант. Це страшне чувство. Я не їла, не спала. Це взагалі тяжело. Переживала дуже сильно. Нам озвучили суму від 2000 євро. Таких грошей у жінки немає. Тетяна – переселенка з Ясинуватої, що на Донеччині. Із двома дітьми жінка тікала від обстрілів та оселилася в орендованій квартирі у Селідовому. З такою сумою я б її не нашкрібла, якщо чесно. Тетяна звернулася по допомогу до фонду Ріната Ахметова. Уже невдовзі мати з сином приїхали до Києва. Павлу встановили спеціальну спіраль. Уже наступного дня після операції хлопець зміг залишити лікарню. Спасибо фонду Рината Ахметова. Ми сьогодні улыбаемся. І все хорошо. У нашого пацієнта Павла був баталопроток. Ми закрили його спіраллю великого розміру і таким образом ізолювали великий і малий кровообращення. Тобто зараз кров у Павла тече абсолютно правильно. Програма фонду Ріната Ахметова «Здорове серце» стартувала у лютому 2017-го. Її учасникам встановлюють серцеві імплантати, оклюдери. Головна перевага – виправити ваду можна без серйозного хірургічного втручання. Фонд сотрудничает с ведущими медицинскими институтами страны. При этом сами врачи получают новый опыт и возможность работы с передовыми медицинскими технологиями. Согласно социологическим исследованиям, сегодня каждый третий житель Украины считает фонд Рината Ахметова лидером украинской благотворительности в борьбе с заболеваниями сердца у детей. Загалом в межах программы фонду допомогу отримали понад 120 детей с вадами сердца. Фонд Рината Ахметова – один из наших старых друзей, которые я вот мы уже много-много лет сотрудничаем. Все, кто обратился, все получили нужный имплант. Невдовзі Павло повернеться до школи та нарешті розпочне навчальний рік. Чувствую себя уже нормально.
Ольга Коваленко, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Із скейтами та самокатами до школи тренуватися фонд Бориса Колеснікова спільно з опікунською радою Костянтинівки передав школярам портативні трампліни для скейтбордингу. Майданчики облаштували прямо на подвір'ях навчальних закладів. Коли займатимуться підлітки та чи варто чекати дітям на сучасний скейт-парк, розкажемо в сюжеті. Одні – наче справжні професіонали, інші – тільки вчаться долати перешкоди. У кожного своя історія, як уперше став на колеса. Я в дитинстві бачила, як часто люди катаються, мені дуже теж захотілося покататися. Правда, мама не розрішала. І я її таки на прошлому году таки випросила, і вона мені купила. Я почала займатися. Правда, тільки кататися по дитинстві негде. Ну, то плохо. Та тепер дітям буде де тренуватися. На подвір'ї Іллінівської школи встановили нові скейт-гірки. Фонд Бориса Колеснікова спільно з опікунською радою Костянтинівки передали навчальному закладу дерев'яні дошки для катання. Щоб ваша життя була активна, щоб ви отримали потрібні вам можливості, і все це було безплатно. Тож, окрім рюкзаків, підлітки братимуть із собою до школи скейти, самокати та ролики. Можна займатися після уроку. Моїм любимим, самим любимим ділом. Діти з задоволенням граються, а гра у них дуже така цікава, бо від цієї гри залежить здоров'я. Ми дуже вдячні за цей подарунок. А незабаром у місті має з'явитися і сучасний скейт-парк. Дітям можна більше кататися на мобільних парковках возле торгового центру. Я звернувся до Бориса Вікторовича, просьбу задіювати, що ми не просто вам зробимо площадку, ми зробимо сучасний скейт-парк в місті Константинов, який буде одним із лучших в Україні. Окрім Іллінівської школи, дерев'яні трампліни для скейтбордингу та їзди на самокатах отримали ще три школи Костянтинівки. Ганна Чула, телеканал «Донбас». Фінал всеукраїнського конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Цьогоріч змагання проходять на 5 локаціях – Запоріжжі, Дніпрі, Києві та Глевасі. А у Маріуполі найкращих обиратимуть у 3 компетенціях – токарні, електромонтажні та слюсарні роботи. Тему продовжить Валерія Самічихіна. WorldSkills Ukraine, який вже не перший рік проходить за підтримки групи MedInvest, підійшов до фінального етапу. Владислав приїхав із Рівного, змагається на локації електромонтажні роботи. Має за 3 години зібрати схему підйомного ліфта з вивантаженням. В коледжі я збирав за 2 таку саму схему. Це якби заохочення вчитися. Ну і якось самому собі прикольніше, так, інтересніше. Показати себе, перевірити, на що я здатен, ну і так далі. Це класно, зайняти якесь місце, навіть для самого себе. За роботою хлопців стежить майстер-електрик із підприємства «Запоріжсталь» пан Олександр. Він і оцінює учасників. За кожне правильне крісодійство є сума балів. За неправильное действие штрафные баллы. То есть, и потом уже надо как-то оценивать работу. То есть скорость, правильность, периодичность или как это, щоб все було по правилам. Для кожного конкурсу окрема локація. Майданчики обладнали з урахуванням усіх рекомендацій МОЗ. У складі журі – провідні фахівці своєї галузі. Змагання проводяться за підтримки групи MedInvest. Серед учасників – не тільки студенти коледжів, а й працівники промислових підприємств. Буде видно якість підготовки саме закладів у порівнянні вже з працюючим робітником, який там рік або два вже працює після закінчення. Бачивши попередні результати, 50-50 десь отримали випускники закладів професійної освіти. Крім того, учасникам цьогорічних змагань обіцяють перспективну роботу на металургійних підприємствах групи MedInvest. Я говорю, любой человек, который сюда уже попал, человек, имеющий в руках, несмотря на свою молодость, достойную профессию, это человек, который уже 100% себе обеспечил трудоустройство. Потому что любая фирма будет набирать сюда, конечно, профессионалов. Торік
рік на регіональних відбіркових змаганнях одразу у трьох компетенціях вибороли першість робітники Медінвестпромсервісу. Цього року переможців оголосять 13 жовтня в онлайн-форматі. Валерія Семічихіна, Володимир Безубліков, телеканал «Донбас». Наразі це все. Бережіть себе, не забувайте вдягати маску та дотримуватись дистанції. Побачимось.